Карітас об'єднує. З перших днів війни благодійний фонд об'єднав навколо себе волонтерів, які допомагають нужденним і внутрішньопереміщеним людям. Нині чимало мешканців нашого краю віддають максимум зусиль, щоб підтримати і фінансово, і морально українців, які найбільше постраждали від російських агресорів. Карітас є міжнародною гуманітарною організацією, яка професійно займається допомогою людям у кризових ситуаціях. І ми маємо дуже багатьох донорів, котрі нам цьому допомагають. Це і наші громади. Ради за кордоном, котрі висилають нам гуманітарні вантажі, але це так само міжнародні структури, котрі допомагають нам власне провадити цю діяльність в Коломиї, в тому числі. Коли людина, котра покинула постійне своє місце проживання, біженці приходять до Карітасу, одразу вони отримують продуктовий набір та гігієнічний набір. Вони заповнюють анкету і вони можуть отримати щось більше. Та тобто, ми можемо надати проживання, ми можемо надати гаряче харчування щоденне, ми можемо надати так само психологічну і юридичну підтримку. І вже в залежності від анкети допомогу на другому етапі. Та це буде залежати від потреб людини. Ми видали в самій Коломиї це більше 500 наборів. Та і відправ, ну, то, що відправили на схід, це набагато більше. Там, бо люди насправді там набагато більше цього потребують. У нас є певний потік біженців, та але це не в порівнянні з людьми, котрі знаходяться під обстрілами безпосередньо. Та і коли ми говоримо про десь 500-600 наборів, виданих тут, але це одночасно набори, котрі ми видаємо на льда. ТГ, це є готові продуктові цілі палети чи буси, котрі ми відправляємо для певних шкіл чи організацій, котрі займаються розміщенням біженців. Це гаряче харчування, яке ми забезпечуємо в своїх закладах. Зараз ми маємо около 300 місць, де проживають біженці, та й готуємо наступні місця, щоб люди мали можливість жити так само в добрих умовах, та щоб там було місце проживання, тобто ліжко, постіль, щоб чим менша кімната була, щоб там був душ, туалет. Забезпечити базові потреби людини. Більше 300 осіб, котрих згуртували для того, щоб вони в різний спосіб допомагали, бо вони роблять дуже різну роботу. Дещо треба сортувати, а дещо треба вантажити на фуру. Та це дуже важка робота. Але вони вкладають в цю роботу свою душу. І ми розуміємо, що так само ми мусимо їх гуртувати для того, щоб вони могли переносити наслідки російської агресії. Бо перші дні, особливо для всіх нас, були важкі. Зараз ми розуміємо, що ми маємо працювати для того, щоб допомагати людям. Більше 12 тисяч прибуло у нас переселенців, біженців із східних областей України. Звичайно, що ці люди потребують нашої опіки, турботи і допомоги. Хочу сказати, що належним чином у громаді організована у нас робота. У нас працює центр прийняття таких біженців. Це в нашій 4-й школі. А відповідно, я дуже вдячний, що різні громадські організації, волонтерські організації, благодійні долучаються до такої роботи щодо підтримки. Сьогодні ми безпосередньо в нашому благодійному фонді «Карітас». Хочу сказати, що дуже гарно організована робота. Щиро дякую цю нашому Сергію Трифіку за те, що він тут зумів навколо себе організувати такий колектив. І ми бачимо, що людина, яка прибула у Коломийську громаду чи в Коломийщину, тому що вони не тільки надають переселенцям, що саме тут у Коломиї, але й в інших територіальних громадах. Ці люди можуть отримати базову першочергову допомогу. Тут можуть їм надати різного виду допомоги від матеріальної до медичної, до консультативної. І це важливо, коли люди відчувають, що їх тут чекали, що про них тут дбають і що вони будуть почувати себе в безпеці.